Привіт! Мене звати Діма Макагон, і в цьому відео ми поговоримо про FPV-дрони, про те, як вони впливають на фронт, про те, як вони міняють правила гри. І говорити ми будемо з командиром підрозділу БПЛА бригади «Буревій», позивний комісар, а також прес-офіцером бригади Андрієм Корень. Перш ніж почати, я прошу вас долучитись до збору на FPV-дрони. Мета така амбітна – 1000 FPV-дронів. Посилання є в описі, і тут буде все відео, QR-код, по якому ви можете поповнити банку на ці дрони. Зараз це дуже важливо. Можливо, пожертвуйте деяким своїм комфортом на новорічний стіл, відмовтесь від якихось, можливо, зайвих речей, але допоможіть тим, хто вам забезпечує цей комфорт у тилу. Це зараз дуже важливо. Чим більше ми зараз вкладемось в оборону, я думаю, тим скоріше є змога закінчити цю війну перемогою. Зараз на даний момент дуже йде велике полювання, а саме за пілотами, за командирами іменно БПЛА. Тобто це як мілітарного типу, так і розвідувального типу. Тому що на даний момент ворог, наш супротивник, він знає, що поки що ми по системі безпілотної авіації, ми їх переганяємо, і ще відриваємося від них. Тому вони знають, що для нас зараз, на даний момент, в нашій країні дуже великий розвиток має безпілотна авіація. Тобто це безпілотні авіаційні комплекси, БПЛА, безпілотні літальні апарати. І зараз вже війна зовсім проходить іншим чином. Тобто зараз не, так сказати, так, артилерія воює, але не на таких максималках, як зараз воює безпілотна авіація. І ворог це дуже прекрасно розуміє. Тобто хід війни зараз на сьогодення він змінився, і поки що по безпілотній авіації змінився поки що в нашу сторону. Але судячи і аналізуючи останні 4-5 місяців, то ворог хоче нас наздогнати і навіть нас перегнати. От, на що ми не повинні втрачати, так сказати, свою марку, свій наплив, розганяти далі цей маховик і бути попереду нього і наближати нашу перемогу. Зазначили роль БПЛА у війні, і хочу трохи більше розкрити це питання. На основі того, що на початку війни нас там співали пісні Байрактарам, були дуже важливі. Зараз це тож великий безпілотник, всім народам збирали гроші на Байрактари. Зараз якась тенденція перейшла на те, що дрони збирати стали на більш маленькі дрони. Ну і особливо останні там місяці у всіх на устах це саме FPV. Чи можете ви сказати, чим же такі от саме круті FPV, чи в чому їх особливість, чому от зараз саме вони, а не такі великі дорогі дрони, мають більш таку важливість? Так, дякую за запитання. Хочу пояснити, що навіть той же самий великий Байрактар, да, великі дрони, вони також виконують свої функції. Зараз, на даний момент, у нас, грубо говоря, є три функції, які ми виконуємо. У нас є тактичні функції, у нас є оперативно-тактичні функції і у нас є стратегічні. На перші дні та початок війни був застосований Байрактар, так сказати, як ви казали, великі дуже дрони, да, літакового типу, якому треба злітно-посадовий майданчик, тобто смуга. На той час ми не мали такої змоги, як розвиток FPV. Даний цей Байрактар, він є БПЛА першого класу, тобто його злітна маса більше 150 кг. І на той час він, замість того, що він виконував стратегічні функції, виконували на ньому як тактичні, так, як оперативно-тактичні, так і стратегічні. Тобто на той час у нас не було такої змоги. Які в нього мінуси? Зараз на сьогодення, я би сказав, дуже великі. По-перше, для такого безпілотного літального апарату треба злітно-посадовий майданчик, тобто злітно-посадова смуга. Що дуже тяжко її знайти. Тобто це повинно бути або дуже рівно скатане поле, або це треба злітати на якихось автомагістралях, на добре асфальтованих дорогах. Далі.
даний барактар знаходиться на двигуні внутрішнього згорання. Тобто радянські протизенітно ракетні комплекси або навіть переносні стріли, там стріла, ігла, вона його просто зіб'є за рахунок того, що дані постріли є теплового наведення. Даний безпілотний авіаційний комплекс, такий як барактар, коли він летить, він виділяє тепло, тому що в нього світ звикнув внутрішнє згорання. Тобто він вже є уязвим. Так, він піднімається на дуже великі висоти, він несе цільове навантаження боєприпаси, він може бути як розвідувальним, так і ударним, але він є вразливим за своїми габаритами. І навіть візуально його можна помітити. А якщо, наприклад, навіть візуально ми його не помітимо, ми його почуємо. Тому що, ви знаєте, як кажуть зараз на шахеди, мопед не б'є. Це, грубо говоря, той же самий бере. Яка перевага є у FPV? FPV маленьке, компактне, так, але тактична глибина. Тобто до 10-12 км. В залежності від місцевості, від рельєфу і від тих електронних завад, які застосовує ворог. Боєприпас невеликий він несе, тобто можна до 2,5 кг. Зараз навіть розробили FPV-дрони, камікадзе, до 5 кг. Тобто, ну, я, знаєте, якщо ви будете нести 5 кг термобарічного речного заряду і ця FPV-шка залетить в бліндаж, ну там ніхто не вийшов. Тобто, і дане ж FPV-шка, це у нас йде тип ультророторний. Тобто, це БПЛА, яке може зависати. Що у нас Байрактар, він є літакового типу, йому треба постійно рухатися в повітрі і екіпажу, як командиру або зовнішньому пілоту, який безпосередньо керує даним апаратом, йому треба завжди перебувати в бусі, то дана FPV-шка, оператор може призупинитися, конкретно навестися або навіть перебрати ціль, тобто для себе вирішити, що ціль є недоцільна, і відлетіти на другорядну ціль, яка буде більш вразлива і більш доцільніша. Тобто це є великий його плюс. Але це є не секрет. У нас же йде другий рік війни. Дані FPV-шки використовують загальні частоти. Тобто це 868 і 915. Противник їх дуже добре знає. Так же само, ми знаємо ті самі частоти противника, тобто ми використовуємо одні ті самі плати, засоби керування, які використовує противник, тому що це все виготовляє Китай і виготовляє В'єтнам і Тайвань. Двигуни всі ті самі, відеопередатчики всі ті самі. От навіть пан Мадір, пан Роберт, птахи Мадіра дуже класно на це зробили відео, де вони перехоплюють відеозв'язок. Так, ми перехоплюємо зв'язок, коли наша FPV-шка летить в небі. Якщо їхній передатчик більш потужніший за нашу FPV-шку, ми також дивимося, куди летить їхня FPV і приймаємо це відео. Тобто, ну, це звичайна аналогова передача відеосигналу. Якщо ми зараз вспомнимо наше дитинство, коли у нас телевізор, батько завжди вилазив на дах нашої покрівлі і крутив антенну на телевишку для того, щоб був у нас добрий сигнал, і ми дивилися нормальний мультик. Оце той самий спосіб і зараз роботи FPV. Тобто все йде радіочастоти. І радіочастоти, вони є популярні, вони не є захищеними. І коли ти приходиш на виробництво і кажеш, панове, розробіть нестандартні частоти, нам треба їх міняти, тому що ми стаємо вразливими. Деякі виробники просто кажуть, що це є складно. Як тільки виробник каже, що це є складно, виробник FPV-дронів, то я їх називаю, що вони не є виробниками, а вони є зборщиками. Вони просто збирають з китайських запчастин, кидають на раму і потім з націнкою перепродають. От і все. Тобто різниця поєднувати і порівнювати Байрактар з FPV-дроном, чесно, ну, я б не порівнював, тому що в них зовсім інші функції застосування, зовсім інші призначення, якби, і по своїм льотно-технічним характеристикам вони зовсім. Зрозуміло, дякую. Я нагадую, що ми збираємо на 1000 FPV-дронів для бригади Буревій, і тут у нас буде QR-код, на який прошу всіх приходити та підтримувати цей збір.
Ну і наступне таке до вас питання, те, що ви теж вже озвучили, що на початку війни дійсно у України був паритет по всім дронам. Ну, ми бачили, що росіяни взагалі майже не використовували, і там це в них було навіть якось нелегально. Зараз ми бачимо з новин, що їхня влада, там міністерства вже самі вкладають гроші в ці дрони, розвивають. І ви сказали, що поки що все ж таки перевага на нашій стороні, але я так розумію, що вони нарощують дійсно, да, сили. Можете от цей момент розкрити і як це відчувається? І що, чим ми відрізняємося від них по БПЛА? Ми відрізняємося тим, у нас однотипні безпілотні літальні апарати, ну, може, за формою трохи змінені, але загалом, якщо їх поставити, прирівняти, вони є однотипні. Але, судячи із того, наші пілоти більш кваліфіковані. Тобто, якщо наш пілот може, грубо говоря, ви поставите на відстані 10 кілометрів відро, і наш пілот FPV-дроном камікадзе все відро влучить. Просто в нього попаде. В них же ж такої специфіки і рівня підготовки, і навиків, навичок, і вмінь поки що немає. Вони просто використовують, так сказати, волчу стаю, і вони просто засипають цими фішками. Вони влучили, все, а питань нема, решта дві інші приводи. Ось. І вони це розуміють, але я так розумію, що в них хватає фінансовий ресурс, для того, щоб просто нарощувати. Тобто вони працюють не якістю, а кількістю. Тобто кількістю вони засипають. Ось. І буквально це вже було місяць назад, пройшло у них в телеграм-каналах їхніх, що вони вже починають використовувати нестандартні частоти. І ви знаєте, це для нас вже є виклик. Це вже є для нас, вже треба включати посилену увагу, тому що що їхні окопні реби, що наші окопні реби поки що на даний момент заточені тільки на загальні частоти, ті, які зараз є доступні на ринку. Тобто на китайському, на тайванському от ринку, де ми безпосередньо це все купуємо і вже в Україні або за кордоном це все збирається, комплектується і відправляється нам. Тому на це треба дуже сильно Міністерство оборони та всім військовим структурам, які є підрозділи безпілотної авіації, на це треба звертати увагу, а саме вимагати від виробників ставити їм технічне завдання. Але судячи з того, ми прекрасно розуміємо, що на розробку нового об'єкта, якого ми можемо взяти на озброєння, витрачається не місяць, не два, а навіть доходить до 3 років. Тобто на саме його виготовлення, потім на його апробацію і потім на його затвердження в підрозділі. Великий жаль, зараз в нас в країні в цьому питанні є дуже великий, так сказати, бюрократичний паркан, який нам заважає швидко це все опрацьовувати, комунікувати, складати і запускати. На що поки що наш супротивник зробив спрощену процедуру. Ось Міністерство оборони противника поставило технічні завдання виробникам. Ось, і вони розвиваються в цьому питанні. Ну і хочу так сказати, ніколи не треба недооцінювати противника, але стосовно виготовлення зв'язку каналів частот, так, вони в цьому тут, звісно, вони переживають. Тобто в них в Росії дуже хороші радіотехніки. Ну, радіотехніки які? Ці радіотехніки їм вже певне років 60-50. Тобто ще старі, так сказати, професіонали, досвідчені робітники, які ще працювали при Радянському Союзі на виробництвах, тобто вони ще залишились. От вони і виготовляють. Але якщо пройде певний час, вони не вічні, а молодь зараз, на превеликий жаль, цим не цікавиться. От, коли був маленький, так, я ходив на кружки авіамоделювання. Я полюбляв небо, полюбляв літаки.
Зараз давайте подивимося, де в нас в країні хоч є один кружок авіамоделювання. Тобто розпочинати з молоді вже прогресувати на майбутнє. На превеликий жаль, вони на той час спонсорувалися і були на балансі держави. Ось, але держава сказала, нам не потрібно, і вона їх ліквідувала. На це воно замінили, зараз дуже популярно, роболеготехніка, але це зовсім інше направлення. Поки що так. Ви розказали отак про протидію, про РЕП. А можете пояснити, що відбувається з дроном, який залітає в цю зону дії? Чи там картинка зникає, чи він просто перетворюється на умовний кирпич? От як РЕП впливає на дрони і чому це теж така важлива складова? Дякую. Це дуже просто. Ми, для прикладу, просто візьмемо гітару. А якщо ви вмієте грати на цьому даному музикальному інструменті, або бачили, да, як хтось грає на гітарі. Людина перебирає своїми пальцями по струнам, тим самим відбувається якийсь даний акорд, відбувається гарна, чудова мелодія. А між розстоянням початком і кінцем гітари в нас, да, є пространство, там, де струни видають, так сказати, ці мелодичні звуки і акорди. Просто появляється третя рука, яка починає просто вам заважати грати мелодійно. У нас є, зараз на даний час використовується два типи частот. Є цифрові частоти, є аналогові частоти. Цифрову частоту її тяжко заглушити, подавити, але тим паче, якщо це загальна частота, яка вона є все, по всій землі, так, яку там на виробництво допускається для цих відповідей, то її знайти протокол саме і залишити дуже легко. Тобто, грубо говоря, противник, він йому треба знайти або приблизний злітно-посадовий майданчик, де знаходиться станція керування польотом, яка передає сигнал на їхній дрон, або облучити сам дрон. Аналоговий зв'язок, його заглушити якби дуже легко, він розпространяється дуже низько і на значні далекі відстані, але опять же для аналогового зв'язку є проблема саме в рельєфу місцевості. Тобто чим складніше рельєф місцевості, тим погано керувати дроном. А що відбувається з дроном? Просто якщо, наприклад, дрон подає, подає сигнал там 2-0-3 одиниці. А в цей проміжок часу, коли подається сигнал 2-0-3 одиниці, наприклад, проходить 3-0-2 одиниці. І відповідно дрон не розпізнає цю команду. Тобто там пілот давить на стійки, тобто він дає на тротил або на піч, для того, щоб його там повернути вправо-вліво, да, або понизити, повисити, або набрати свою потужність. Дрон просто не може розпізнати цю дану команду і або просто вимикається двигуни, він падає. Тут дуже важлива складова, як саме пілот, коли він отримав партію чергових дронів, для себе програмує. Тобто, у нас пілоти безпосередньо перед тим, як вони вилітають, вони готують дрони. Вони їх перепрошивають. Є відповідні програми, вони, пілоти, це проходять на навчаннях, на підготовчих курсах, на навчальних курсах, як правильно прошивати ці дрони. Ось. І якщо, наприклад, дрон йде в втрату зв'язку, він може запрограмувати, що як тільки йде втрата зв'язку, відключаються двигуни. Тобто дрон одразу падає. Або навпаки, дрон повинен набирати висоту. Для того, щоб радіозв'язок далі міг відновитися. Тобто це все залежить від пілота, але, розумієте, аналоговий відеозв'язок, в основному ми зараз так і використовуємо. Є цифровий відеозв'язок, є використовуємо відеоаналоговий. Чому використовуємо відеоаналоговий зв'язок? Тому що бітрейт, який ми отримуємо від дрона, він набагато краще проходить, ніж цифровий. Тому що цифровий, там збільшений бітрейт, де дуже великий поток інформації між антенами самого дрона і наземною станцією. Ми використовуємо аналог.
керування ми використовуємо цифру. Вона більш стійка, її тяжкіше заглушити, але тим паче її також глушать. Тобто ви давите настільки, а дрон вас не слухає. Тобто дрон не приймач дрона, який повинен приймати команди там нулі одиниці, да? Ось він просто приймає інший алгоритм, він його не може розпізнати, дрон далі летить, він не знає, що йому робити, він просто падає і от так принципом працює. Дякую, зрозуміло. Таке, можливо, дурне запитання. Ну, мабуть, буває таке, що дрон вилетів, і ціль за час підльоту, на яку він летить, зникла, чи щось там змінилось. Що роблять з дроном камікадзе? Просто шукають будь-яку іншу, чи можна його повернути назад? Тут все вже залежить від командира, який безпосередньо ставить задачу на знищення цілі. Так, такі ситуації бувають, я вам скажу більше, це 80% таких ситуацій трапляється, що коли вже дрон знаходиться на стартовому майданчику, він злітає, а вже буквально там проходить 2 хвилини, і тобі по радіостанції або в ефірі кажуть, ціль не є актуальною. То перед тим, коли ставиться бойове розпорядження пілоту на знищення цілі, в нього є основна ціль, на яку він повинен зосередитись, нанести удар. І якщо, наприклад, ціль стає неактуальна, є другорядна ціль. І в залежності від льотно-технічних характеристик дрона, спроможності, запасу акумулятора, пілот автоматично перемикається на іншу ціль, розуміючи, і він вже заздалегідь зорієнтований на місцевості, наносить безпосередньо вогневе враження. Ще таке питання, от скільки реп може посадити ворожий дрон, то чи можна цей ворожий дрон вже використовувати як свій і по ворогу ним бити, ну, підключитись до нього? Я вам скажу, дуже, якщо цей дрон посадився, підпівішний, так, ворожий, тут дуже треба тонко підходити до цього питання. Чому? Тому що даний боєприпас може бути працювати, в нього стояти плата ініціації, яка реагує, наприклад, на металеві предмети, на детонацію. Тобто ви можете підійти, хочете забрати дрон, а ви тільки підійдете, а він вже затонував. Тобто до цього треба підходити дуже тонко і дуже з такою безпекою. А якщо ми підібрали ворожий дрон, ми його самі просто беремо, перепрошиваємо. Ну, я просто не хочу розповідати, як. Ну, звичайно. Ну, таке відбувається, я так розумію, да? Так. Але, мабуть, і з їхнього боку також, правильно? Так, звичайно, так. Тому що ми використовуємо загальні цивільні саморобні дрони, які може зібрати будь-який учень, там, 12, 13 або 14. Років, якому буде, подивлячись відео з Ютуба, я думаю, ви теж, якщо подивитесь відео з Ютуба, ви самі зможете його скласти, тільки треба мати навики пайки, паяти мікропаяльником, вираховувати раму і навіть навчитися прошивати, у вас це навчається за 10-17 днів. Ну, це в залежності від розуміння і властивості людини, яка може навчатися. Тобто, ну, наскільки людина засвоює програму. Тут нічого складного немає. Дякую, зрозуміло. Ще таке питання щодо відео якраз. Ну, звичайно, публікують всі лише вдалі відео, враження. Мабуть, ніхто не публікує, як дрон там просто впав, чи щось з ним случилось. А які, ну, можна так озвучити, не знаю, ці цифри, все ж таки, відсотки якісь ефективності дронів? Ну, там... Ну, я вам скажу так, для того, щоб знищити одну ціль, треба від 4 до 6 дронів. Тобто завжди ми робимо так, що відсотків 60 це буде не влучення, це дрон не долетить, тому що будуть радіоелектронні завади. Ще таке може бути погодні умови, які тобі будуть мішати. Ще таке може бути, що буде йти дезорієнтування самого пілота на місцевості. Ще таке може бути, що його можуть збити. Ну, автоматом таке теж може згадатися. І ще такий фактор, що пілот просто не влучить, а просто прийде детонація там метру від цілі.
Тобто, грубо говоря, на шостому, на сьомому дроні ти влучаєш ціль. Буває таке, що з першого разу влучаєш. Тобто, в залежності від тої обстановки, яка склалася, в якій ти перебуваєш, іде і витрата на застосування даних дронів. Але те, що от ви озвучили, що 7 дронів, там 6 в середньому, це якраз говорить про те, що їх потрібно багато, наскільки я розумію. І щодо ціни дронів, там вони $500 від $500, так? Це все одно виходить вигідніше, ніж артилерійські снаряди, бо вони значно дорожче за дрони, і їх теж потрібно не один, щоб знищити ту ж саму ціль, наскільки я розумію. Так, ви знаєте, мене певно заспує артилерія, якщо я зараз кажу. Для того, щоб знищити ціль, нам треба 6, грубо говоря, дронів. Так? Від 4 до 6. Це умовно танк, наприклад, можна так сказати, щоб знищити танк чи ні? Зараз, дозвольте, я це відповів на друге питання, це про танк. А артилерії. В настанові артилерійській, да, для того, щоб артилеристу виконати вогневе завдання на оцінку відмінно, він робить вилку. Вилка це просто в народі її називають, тобто це йде пристрілювання. Тобто на вилку виділяється, на пристрілювання до цілі виділяється від 2 до 3 боєприпасів. А вже четвертий боєприпас або третій вже має попадати в ціль. На превеликий жаль, наша артилерія витрачає біля 9-11 боєприпасів для того, щоб потрапити в ціль, і то може він потрапити. FPV-шник витрачає від 4 до 6. Ось це на перше питання. А тепер стосовно танків. Противник зараз, він нас дуже вивчає, дуже хорошо вивчає, це дуже помітно. Він дуже добре аналізує. І зараз, на даний час, техніка, що танки, БМП, БТРи, я не можу казати за всю лінію фронту, але скажу за нас в напрямку, вони ніж за 8-7 кілометрів до лінії ЛБЗ не під'їжджають. Тому що вони розуміють, що зараз прилетить FPV-шка і буде горе. І дійсно така ситуація була, хочу відмітити цьому підрозділ аеророзвідки «Кондор». Хлопці молодці, спільно разом з Азовом, вони просто забаранили танк. І що саме цікаво, з четвертого дрона був танк вражений. Він повністю потім згорів, була детонація повністю його. Це відео є в соціальних мережах, тобто любий може показати. Тобто, хлопці роблять свою справу, роблять дуже професійно. За це я їм чесно щиро дякую. Досвідчені пілоти. Ось FPV зараз на даний момент вигідно працювати. І так, дрон, то що ви кажете, він коштує $500. Чесно, $500 він стоїть в перекупі. А в тих хлопців, які дійсно роблять, він стоїть набагато менше. Звичайно, але ж, мабуть, ще там бойова частина окремо, то, якщо порівнювати сумарно. Знаєте, з пострілом артилерійським. Так. Я зараз не буду перераховувати, які виробництва вже виготовляють сертифіковані боєприпаси для БПЛА, але вже в Україні вони є. І вони вже працюють. Тобто є вже на даний момент сертифіковані боєприпаси. А поки що їхні потужності працюють на середньому рівні, але, як зазначив президент, що в наступному році ці потужності будуть збільшені, і я думаю, за рахунок цих БПЛА ми просто наверстаємо те, що ми в 22-му році, в лютому місяці та в березні, так сказати, втратили. В будь-якому разі те, що ви озвучили, дійсно вражає, якщо порахувати там вартість одного пострілу 155-го калібру, там $3000 озвучується, і якщо навіть 5 пострілів по 3000, це 15 тисяч, а якщо 4 дрони навіть по 500 у перекупів, то це всього лише $2000 на знищення умовно тієї самої цілі. А ще якщо там 9 артилерійських, то цифри значно більше. Звичайно, це взагалі, бо все ж таки економіка дуже важлива на війні, і ми не найзаможніша держава, нам це дійсно
Важливо, щоб знищувати якомога дешевше, так би мовити. І таке, може, дурне питання, просто воно, я багато його не бачив. Щодо протидії дронів, чому не використовують, ну, типу, рушниці, дробовики? Типу, такі, ну, як полюють там на птахів? Чи зустрічали ви таке в своїй практиці, щоб там проти вас їх використовували, чи, може, ми використовуємо? Стосовно рушниці, розумієте, дробовика саме, який буде стріляти дроб'ю, так? Я тільки чув, але на власному досвіді не бачив. Я тільки чув. Але я вам скажу так, я дуже хочу побачити цих крутих мисливців, рейнджерів, які можуть збити коптер, який летить на швидкості 120 км за годину. І він летить, що саме цікаво, не просто по прямій, а він ще маневрує. І координуватися і одразу щось зробити – це нереально. Стосовно РЕБа, противник як працює? Він ж не працює за допомогою однієї машини. Тобто на фронті є там до 3-4 машин, і є ще підрозділи РЕРа. Тобто є РЕР – це радіоелектронна розвідка, і є складова їхня, яка йде – це радіоелектронна боротьба. Тобто за рахунок триангуляції трьох машин вони визначають, яка частота, координата БПЛА, де вона знаходиться, і за яким курсом вона переміщуються, але вони не можуть визначити висоту. Ось. І далі вже також за допомогою триангуляції або позмінно почергово починають направлятися лучі радіоелектронної боротьби безпосередньо в напрямку за азимутом, який визначив їм підрозділи радіоелектронної розвідки, тим самим відбувається подавлення безпілотних літальних апаратів. А от використовувати дробовика, дроблю, картечку працювати. Так, в принципі, ідея дуже класна, але ну, зловити дрон на швидкості 120 км за годину, ну це дуже важко. Угу. Зрозуміло. І от ви на початку ще сказали, що зараз йде полювання на операторів дронів. Можете трохи прояснити, як це відбувається? Тому що ну, з артилерією зрозуміло, що там по балістиці балістично вичисляється траєкторія, звідки прилетів снаряд і туди ж відповідно і назад відповідь йде. А як з дронами це відбувається, операторами дронами? І наскільки взагалі небезпечно бути оператором дрону? Ну, ми розуміємо, що це все небезпечно, але от умов, відносно. Так, дякую вам за запитання. Зараз трохи відійду в сторону на хвилиночку і потім одразу ж вернуся. В нас є як не тільки оператори FPV-дронів, у нас є дуже великі, так сказати, ударні дрони мультироторного типу. Це такі здорові квадрокоптери або гексакоптери, які несуть собі загальну вагу до 16 кг. Ось, заходять на глибину противника до 7-8 кілометрів, роблять бомбометання, тобто це сходження боєприпасів на голови противника, а противник називає нас Баба-Яга. Може, чули про це? Так, чули, відомо. Як тільки вони, я тільки вам розказував схему, що є радіоелектронна розвідка і є радіоелектронна боротьба. Це два підрозділи, які працюють одним цілим. Плюс до цього підрозділу придані як підрозділи артилерії, вони взаємопов'язані, і також підрозділи БПЛА противника. Задача підрозділу радіоелектронної розвідки – це проводити обратно при поверненні, коли він буде вертатися. Якщо це дрон камікадзе, вони за допомогою спектроаналізаторами потужними визначають випромінювання радіочастот. І вони, грубо, ну, як ми бачимо їхні лучі, як працюють, так же само і вони нас бачать. Якщо оператор буде дуже часто з одного того самого місця, ми це називаємо злітно-посадовий майданчик, ЗПМ, буде з одного того самого ЗПМ буде працювати FPV-шкою, а рано чи пізно підніметься суперкам, це розвідник російського виробництва, який буде шукати тебе на території,
буде виявляти, де в тебе стоїть наземна станція, або, наприклад, це буде якась будівля, або якийсь бліндаж, який не понравиться противнику, щось він, ну, щось там не так, ну, він якось неприродній. Тобто він зрозуміє, що там він жили і там хтось живе, одразу ж за суперкаму піднімається баражируючий боєприпас типу ланцет. І вже безпосередньо ланцет вже наносить вогневе враження. Артилерію, чесно, ми не боїмося, бо вони теж каряві, рукожопі, і вони теж точно не стріляють, і з першого або з другого боєприпаса вони в нас не попадуть. І в нас вистачає часу спокійно зайти в бліндаж, от, заховатися, перечекати артилерійський обстріл і починати далі працювати. Це перше, як вони нас шукають. Друге, яку помилку допускають пілоти? Вони викладають всі свої відео на своїх особистих сторінках соціальних мережах. Так сказати, противник за допомогою соціальних сторінок почисляє пілотів. І вже безпосередньо вже по цьому далі на нашій території за допомогою п'ящих агентів, тобто знищуються самі пілоти. Це може бути станція метро, це може бути ліфт, це може бути городське місце, там, де дуже багато скупчення людей. Такі випадки були, просто тобі заганяють в ніж там, в спину і швидко уходять. Тим самим просто даний пілот, він просто вмирає. Ми зараз не маємо права розкидуватися особовим складом, людським життям, як це було в Другу світову війну, під криками «Ура! Вперед! За Родіна!» За Родіну і побіжали. Чому? Тому що нас на даний момент ворог перевищує як в кількості, так і в забезпеченні. І воно зараз показало, що професіоналізм любого спеціаліста, він на вищому рівні, ніж той метал, який він використовує. Тобто, хай згорить машина, але головне, цей спеціаліст був жив, йому дадуть наступну машину, і він далі буде виконувати завдання. Ми зараз не на часі нам розкидуватися особовим складом, а краще, щоб ми робили якісну підготовку особового складу і берегли цих спеціалістів, і забезпечували цим спеціалістам озброєнням та військовою технікою. Дякую вам, мені здається, якраз це така дуже важлива думка, і на ній можна... Я в двох словах міг пояснити, да? Тому що так. Ми проговорили багато технічної частини, ми проговорили багато саме професійного напрямку. На сьогоднішній день ми говоримо зараз про збір, і ми розуміємо, що збір є, ну, неймовірно важливою частиною, в принципі, боротьби України проти ворога. Тому що... Держава, вона там старається зі своєї сторони забезпечувати, але ми реально розуміємо, що всього недостатньо. Ворог дуже потужний, ворог дуже великий, і нам треба всім об'єднуватись і робити все максимальне для того, щоб перемогти. І до прикладу, якщо говорити за там сучасний підхід до війни, на сьогоднішній день в армії з'являється дуже багато інтелектуалів, дуже багато IT-спеціалістів, дуже багато бізнесменів, які можуть долучитись і допомогти в розвитці бригади, в розвитці менеджменту, в розвитці логістики, в розвитці логіки, в принципі, і бізнес якогось такого формату планування. Тому що саме сьогодні є можливість не боятись мобілізації, а бути частиною з армією, бути поряд з нею, навіть якщо ти не мобілізований, навіть якщо ти не підеш в армію, ти можеш бути поряд з нею, допомагати бригаді, допомагати бригадам бойовим, які виконують бойові завдання зараз на сході, в бруді, в багнюці, в холоді, в відморожуючи руки, ноги. Але ви можете в теплі, в чистоті робити від себе вклади, не дистанційно навіть, а більше залучатися. Я завжди кажу суспільству, що, друзі, якщо ви боїтесь, коли ви доєднаєтесь до процесу допомоги армії, вам не буде страшно. Тому що під час, знаєте,
тайфуну якогось, якщо ти всередині, то тобі не страшно вже. Тобто ти розумієш, що вже все стає зрозуміліше. Саме страшне для всіх – це нерозуміння, страх невідомості. Тому давайте всі разом будемо об'єднуватись проти росіяна, проти одного ворога, і будемо разом боротися і не боятись ні мобілізації, нічого, тому що ми будемо вже частиною цього процесу. А в принципі, для безпеки свого життя, своєї безпеки, вам ще краще долучатися, ще глибше до бригад, тому що ви будете розуміти, як ваш потенціал може бути використаний в випадку, якщо буде, ну, прям капець. Да? Коли зараз йде тенденція в суспільстві, багато хто говорить про те, що всіх мобілізують, всі підуть в армію, всі будуть служити, тому що не вистачає бійців, не вистачає людей. Але якщо ви будете вже поряд з військом, вам буде значно безпечніше, значно зрозуміліше, що ви робите там і як ви робите там. До свого прикладу я звернув увагу, що я 15 років знімав, у мене продакшн, зйомки, студія, все життя інакше було. Почалась війна, я пішов в армію. Я не розумів, що є такий напрямок, як там сфера діяльності, яка схожа на мою сферу діяльності, прес-служби. І от на сьогоднішній день, вже другий рік, я займаюся саме тим, щоб комунікувати, інформувати, збирати інформацію, займатися тим, щоб інформувати людей про інформаційну безпеку, інформаційну гігієну, про ІПСО і працювати з військом, бути поруч. І я вам хочу в кінці сказати, що нашій бригаді неймовірно повезло, тому що в нас суперкруті інструктори, суперкрутий командир БПЛА, суперкрута команда, яка дійсно показує свої результати. І якщо кожен може вкласти свій шматочок уваги, часу і креативу, і грошей, то ми значно швидше зробимо прорив в тому напрямку, в якому ми знаходимося. Ми взяли амбітну задачу 1000 FPV-дронів, але цю амбітну задачу дуже легко реалізувати, тому що суспільство у нас саме потужне, саме найкраще і саме сильне. Я певен, що реалізуємо. Закликаю всіх підтримати цей важливий збір. Сподіваюся, що було цікаво послухати, і люди для себе зрозуміли важливість долучення до оборони нашої країни. Я вам дуже всім вдячний. Вдячний за інтерв'ю і вдячний за те, що ви робите. Дякую вам. Дуже дякую вам. Тоді до зустрічі. До перемоги. До зустрічі, так. Да. Я Гані передам всі посилання. Я думаю, вона з вами поділиться. І, да. Ну, я з нею на зв'язку, а вона з вами. Якось так будемо. Дуже дякую. Дякую дуже вам. Дякую. До побачення. Дякую. Дякую. Чим слава Україні. Героям слава.